Я народився у досить творчій такій родині, в якій ну, майже всі мої родичі вони були ну, пов'язані з українською культурою, з українським мистецтвом. Бабуся по батьковій лінії, вона працювала в Полтавському театрі імені Гоголя, вона була заслуженою артисткою України, отримала це звання, вона майже однією з перших на Полтавщині. Дідусь також по батьковій лінії, він теж був актором. З нього навіть писав портрет відомий художник Шахов. Портрет Тараса Григоровича Шевченка він з нього писав. Батько по маминій лінії, він працював у Полтавському на той час ще пединституті. Також він мав безпосереднє відношення до українського фольклору. Навіть є книжка видана ним, яка називається «Полтавські говірки». Батько з мамою у мене по професії вони архітектори. Так що не випадково моя професія по життю вийшла творчою, зв'язаною з мистецтвом, з українською культурою, з хореографією. На даний час я працюю у Полтавській дитячій музичній школі номер 1 імені Майбороди у театрі народного танцю «Барви», який був створений 2 роки тому. Також працюю у Полтавському національному педагогічному університеті імені Короленка в українському народному хорі «Калина». Там я балетмейстер танцювальної групи. Загалом український народний хор не є професіоналами, це є аматорський вокально-танцювально-інструментальний колектив на чолі з заслуженим діячем мистецтв України Григорієм Левченко. В Полтаві ну, такий хор він є одним, він на досить, знаходиться він на досить високому рівні, і інколи навіть ну, люди, які не знають, що ми аматори, вони думають, що ми професіонали. У віці 5 років ну, мої батьки, мама та тато, привели мене у Полтавський палац дитячої та юнацької творчості на День відкритих дверей. Звісно, там були різні виступи. Ну, якось, я не знаю, припало до душі, мабуть, народні танці. Після концерту був відбір у танцювальному залі. Ну, звісно, що ми були маленькими тоді, діти всі. І ну, були зовсім примітивні руки, там походить по колу, поприсідать, похлопать. Самі звичайні, найпростіші рухи, які тільки могли бути у 5-річному віці. Нас завели в танцювальний зал і залишили самих, а батькам сказали, що їм потрібно залишити танцювальний зал, і потім там, через хвилин 15 вже результат. Ну, я дуже плакав у 5-річному віці і покликали маму. Ну, сказали, ну він дуже плаче. Ну, якщо хочете, ми можемо спробувати, але не факт, що із цього ну, щось буде толкове. Після Сопронюк Світлани Олексіївни я з нею протанцював всього на всього рік. Після того ну, в неї склалися так життєві обставини, що їй ну, прийшлося звільнитися, і в нас змінився художній керівник. Прийшла працювати молода Тетяна Юрівна Безгрєшнова, ну, яка з самого дитинства і прививала нам і мені в тому числі любов до народного мистецтва, любов до народного танцю, до звичаїв, традицій.
В дитинстві я навіть не думав, що моє життя воно буде зв'язане з педагогікою, з викладанням хореографії. Насамперед, не завжди просто буває у цій професії. Бувають досить різні життєві ситуації, тому що ця професія вона пов'язана безпосередньо з дітьми різного віку. До кожної дитини потрібно знаходити свій підхід. До когось його знайти простіше, до когось його знайти, звісно, складніше, але в тому і заключається професія педагога, щоб вміти знаходити підхід до кожної дитини, розкривати її таланти, її здібності, її можливості якнайкраще. Змалечку, коли приходять діти тільки вчитися хореографії, танцювати, в них досить різний потенціал, досить різні можливості. Ну, так само, як і різний вік. Наприклад, 5 і 6 років – це є, ну, я вважаю, це є величезна різниця, різні можливості в дітей. В моєму колективі є три вікові категорії такі – молодша вікова категорія, середня група і також старша група. Кожна дитина – це є особистість, звісно, за ними дуже приємно спостерігати, особливо, коли вони в маленькому віці. Вони не завжди дають собі раду у своїх вчинках, у своїх емоціях, тому, ну, коли вже вони потім підростають, звісно, вони стають зовсім, ну, вже більш старшими, більш такими серйозними, і вже, звісно, такі вчинки, такі емоції, вони вже, звісно, не повторюються. Але все одно, ну, на кожен вік є певні особливості і емоції, і вчинків. Звісно, і можливості дітей, як вони можуть танцювати, що вони можуть виконати, адже певні, ну, певні рухи в дитячому віці вони не можуть вийти правильно, а вже коли діти починають підростати, то вже, звісно, більш складними стають рухи, номери концертні. Взагалі в народних танцях є певна специфіка. В основному хлопці працюють над трюковою технікою, ну, тобі ж, трюки різноманітні в народних танцях. А у дівчат специфіка заключається в тому, що в них оберти. Ну, і одне, і інше, воно називається віртуозна техніка, але ця віртуозна техніка, вона розділяється. Звісно, в кожному народному русі, ну, з давніх давен закладалися якісь певні аспекти, певний якийсь сенс, з яким виконувався той чи інший рух. Звісно, в даний час це є дуже цінно. Наприклад, є певні фольклорні танці Полтавщини, такі як кружало, наприклад, весільний танець кружало, чорбівські підківки, рогоза. Це багатство, насамперед, яке дійшло і до наших днів. У нас багато концертних виступів, багато поїздок на конкурси, поїздок за кордон, але, ну, в міру своїх можливостей ми, звісно, намагаємося розповідати дітям теорію, розповідати, звідки це все пішло. Так само ми намагаємося працювати не тільки над українськими народними танцями, намагаємося працювати над танцями народів світу.
Хореографія, танець – це розвиток людини, тому, звісно, дітям і вже в більш дорослому віці потрібно приймати участь у різноманітних фестивалях і конкурсах. Звісно, є різні фестивалі, різні конкурси. Одним із таких престижних фестивалів у нас в країні є фестиваль-конкурс народної хореографії імені Павла Вірського. Це свого роду олімпіада. Навіть якщо ти потрапляєш уже у цей третій тур конкурсу Вірського у місто Київ, то можна рахувати, що це вже є твоя перемога. Твоя, дітей перемога, твого колективу перемога. Коли концерт, то ти несеш відповідальність не тільки за себе, ти несеш відповідальність за тих дітей, які виходять на сцену. Звісно, простіше вийти і самому виконати, тому що ти знаєш, що воно має вийти. А за дітей, звісно, стоїш за кулісами, хвилюєшся. Тобто, на сцені простіше, ніж стояти за кулісами. Це моя така особиста точка зору. Навіть коли я танцюю з дітьми на сцені, бувають, звісно, такі концерти, бувають такі концертні номери, все одно, незважаючи на те, що ти танцюєш на сцені, на тебе дивляться глядачі в залі, все одно ти тримаєш все під контролем, дивишся вправо, вліво, ти не розслабляєшся ніколи, до тих пір, поки не закінчиться номер. Уже коли заходиш за куліси, то там, звісно, простіше. Звісно, найголовніше – це любов до своєї справи, любов до своїх вихованців, які до тебе приходять на репетицію. Я вважаю, що потрібно відноситися до кожного без упередженості, дуже їх любити. І, звісно, тоді діти будуть відповідати тобі тим самим і будуть любити свою справу, якою вони займаються, як це люблю я.